Добрий вечір. В цей літній день, 1 липня 2011 року, щиро вітаю вас, дорогі гості і друзі Українського національного музею. Кажуть, що одна з головних ознак богоподібності – це здатність до творчості. І, напевно, у кожного із нас якийсь плід творчості, але майстерність і цінність залежить від наших бажань, інтелекту, рівень знань, особливої вдачі, досвіду, генетичного підґрунтя. Кожен автор виявляє свою мистецьку роботу по-різному. Сьогодні маємо честь привітати самобутнього, талановитого маестра образотворчості Анатолія Коломийця з дружиною пані Любою. Ми радіємо, що живописи нашого чикагського полтав'яна знову збагачують нашу скарбницю культури – Український національний музей. Картини вказують на духовну велич особи Коломийця. Сьогодні вони у нас, а далі можуть прикрасити ваш дім, і ви постійно будете відчувати внутрішню красу автора, гармонію і енергію життя кольору. Про таємниці його творчої лабораторії розкаже куратор Марія Клончак. Дорогі гості, ми раді зустрічатися з вами. І якщо ви ще не є членами музею, заохочуємо вас вписатися сьогодні. Отож, в імені Ради директорів Українського національного музею бажаю усім вам приємного вечора і зустрічі з місцем. При каві і солодким роздивляйтесь, удушевляйтесь, прислуховуйтесь фарб картин і набувайте. В творчості Анатолія Коломийця повною мірою відзеркалилась загальна лінія розвитку як європейського, так і національного живопису, спрямована на розкриття декоративної сутності світу. І сьогодні ретроспективна виставка Анатолія Коломийця. Самобутній стиль майстра органічно поєднав у собі новітні досягнення світового мистецтва. Його полотна, що успадковують пленерність імпресіонізму, кольорову площинність модерну, пластику його ліній, тяжіють і до головного постулату естетики передвижників – поетизації буденності. Тут пульсує життя і панує елегійний сум. І якщо простежити за його роботами на виставках, у стінах цієї музейної галереї, а відбувається вже виставка вчетверте, то за барвистою гамою кольорів вбачається і людська туга. Мистець, який народився і виростав на Полтавщині у важких 30-х роках минулого століття, на все життя перейнявся духом скорботи свого. І ці невибагливі мотиви у його творах, навіть у самих назвах, при всій своїй буденності захоплюють, одухотворюють світлою поезією буття. Майстерне використання виразних можливостей кольорових мас, підпорядкованих площині полотна, у Коломийця йде не тільки від модерну, але і від традицій постімпресіонізму, де у кожної речі є своя мова, але щоб її передати, треба цю мову розуміти, і він це розуміє якнайкраще. Своєрідні світобачення самого майстра перегукується з поетикою його настроїв. І зрештою, ви самі це відчуваєте, адже ця тепла аура, яка витає сьогодні, подарована нам чародієм фарб. Вони виступають у гармонії з натурою самого майстра, пана Анатолія, зовні тихого, врівноваженого, але в глибинах душі його буяють експресії, які сповнюють роботи такою внутрішньою енергією, внутрішньою енергетикою навіть. Змінити ґрунт для художника набагато важче, ніж для вченого, комерсанта, просто трудівника. Художник має, як і кожний, пристосуватися до статусу чужого монастиря. І в той же час виховувати у новій країні свого глядача. Створити кадри своїх шанувальників, які сприймають його стиль, особливості і те, що називається мовою його країни. Писав відомий художник Бурлюк про таку важливу проблему, як адаптація у новій країні. У Бельгії, в франкомовному Л'єжі, він навчався в Інституті Святого Луки і в Королівській академії. В Америці Коломийць з 1953 року.
Він віднайшов і свою мову, і свого глядача. Америка дала новий імпульс творчості майстра. У 1954 році Анатоль Коломиєць став одним із засновників української мистецької групи «Моноліт». Паралельно працював дизайнером в Newman Studio, розробляючи реклами для газет Sun Times, Tribune News. Змінювались пластики його живописної мови, але незмінною залишалася тематика творів – постаті людей. Це невід'ємна частина його життя. Америка визнана і полюбила Коломиєця. Щороку у великих містах проходили виставки його творів, його полотна купували музеї, приватні колекціонери у багатьох країнах світу. Самобутнє філософічне мистецтво Анатолія Коломиєця близьке і зрозуміле багатьом людям, адже в ньому споконвічні ідеали добра і любові. Український маестро Коломиєць на сьогоднішній день є одним із найбільш знаних мистів діаспори, якого молодші художники з повагою називають українським Пікассо, а також учителем. Завдяки таким людям, як він, над прірвами, що час від часу підкочувались під українську культуру, прокладалися мости, причому на різних географічних широтах. І Анатолій Коломиєць, заслужений художник України, відомий мистець діаспори, завдяки своєму таланту та багаторічній діяльності зробив вагомий внесок у розвиток українського образотворчого мистецтва в світовому вимірі. Ми усі є свідками особливої події. Це 38-ма персональна виставка мистця. Мистця, який понад 60 років свого життя присвятив мельпомені, і муза, і натхнення творити – це два крила майстра, якого Бог щедро нагородив, давши втіху від роботи і мистецьке визнання. Анатоль Коломиєць своїми творами творить свободу довкола себе і усіх нас запрошує у цей дивовижний, наповнений кольором і кольором свободи світ. Ми ж запрошуємо маестро Коломиєця до слова. Добрий вечір, шановні присутні, особливо любителі мистецтва. Ця виставка є досить спонтанною, особливо для мене, через те, що нормально до виставки готується рік і два. Ця виставка була підготовлена всього за два тижні. І дякувати управі музею, що постаралися, я дуже вдячний їм. Ну, звичайно, і з мого боку так само. Було тяжко, але я зібрав речі, які є давністю десь 30 і 40 років. Особливо по цьому році, це майже 30 років, ці дві речі за мною є по 3-4 роки старші. Так само там є 30-20 і немає ні одної речі тут, що було зроблено минулого року. Але я ті речі ще тримаю через те, що вони потребують, щоб вони і підсохли, і потім дати на них варніш. А висохнути варнішу забирає майже один рік. Отже, це, що стосується самої виставки. Я хотів дещо сказати із історії, особливо на якому ґрунті я будував своє знання і взагалі програма в європейських школах. Перш за все, це школа італійсько-французька. Через те, що мої учителі були бельгійці і в той самий час переходили школу Прідером 8 років в Італії. Отже, багато з них були обізнані із таким періодом, як Кватроченто. Після чого зачинається період маньєризму, це приходить Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаель і всі інші. Інші місці. Я не буду зупинятися, бо це довга історія поза тим. Це лише так поверхово, я хочу сказати, звідки ця школа черпала, як би сказати, життя і знання. Дякую, пане маєстро, за картини, ну і за короткий нарис історії мистецтва. Напевно, багато з нас дещо навчилися і про ваші враження. З великим задоволенням завжди приходжу на виставки маестра Коломиєця.
Ви подивіться на ці картини, як вони гарно, по-перше, оформлені. А це вже зрозуміло, що маестро – великий естет. Надзвичайно глибока колористика, проникнення в тему. А ще найголовніше, я чомусь бачу в фігуративних картинах маестро Коломійця долю мого народу. Надзвичайно ці жінки, чоловіки, пригноблення – це відбилося, мабуть, на його життєвому шляху, і він так глибинно все це передає. Тематично, що можна сказати про тематично, модерністичне мистецтво – це завжди фантазія. Тут можна біля кожної картини фантазувати, додумувати на свій розум. Але на загал надзвичайно чудова виставка. Артиста я дуже поважаю, дуже його ціную і бажаю йому довгих років життя творити, творити і не зупинятися. Я тепер після цієї виставки досить свідомо і поступово, таким, як би сказати, певний є розклад. Я хочу зробити виставку акварель. До цього часу я маю вже декілька акварель, можна сказати, 15-20, але думаю доробити ще десь із 15 акварель. І це була б виставка в осередку на другому поверсі, через те, що це маленький розмір. І ця виставка тривала всього 3 дні, тобто п'ятниця, субота і неділя. Я думаю, що для акварелі то вистачало. Це мій наступний проєкт. Після цього на 2012 рік, як все буде добре, звичайно, я маю нові речі, які зроблені 2-3 роки тому. А за той час вони підсохнуть, я дам варніш і, можливо, зроблю ще раз олійну виставку. Як довго я буду робити, не знаю, але буду старатися, щоб не заіржавіти, щоб весь час щось робити, весь час рухатися і не попасти в якусь депресію. Бо сьогодні дуже легко те зробити. Отже, мої наступні плани є досить тільки, щоб я міг мати досить енергії для цього. Виставка справила на мене надзвичайно приємне враження, і я дійсно щаслива, що відкрила для себе українського Пікассо.